підходить до закінчення змагання Хмельницької футзальної ліги. Сьогодні вже слухайте уважно. Це жовто. Да. Сьогодні визначились призери, тому щоб завтра власне збирати спеціальне нагородження проводити. Тим більше в нас є випадок, що в тому році, не буду називати команда, не прийшла на нагородження, тому хочемо цього чи не хочемо, ми вирішили це зробити сьогодні. А зробити, нагородити вас я попрошу людей, які багато зробили для розвитку хмельницького футболу, не тільки хмельницького як міста, Хмельницької області, а й України. До речі, хочу разом з вами поздоровити і привітати Віктора Ілліча Муравського. З якого приводу я зараз вам розкажу. Так. Чому 10 лютого, то є вчора, так, виповнилось рівно 25 років з того історичного моменту, коли перша офіційна зустріч на теренах Незалежної України, так, була зіграна між командами Поділля-Хмельницький, Буковина-Чернівці. Це вони грали Кубок України. І Віктор Ілліч брав участь, та саме. Тоді ця гра закінчилась з рахунком 1-1. І перший гол в офіційних іграх забив нападник Хмельницького Поділля, хто пам'ятає постарше, Віталій Бугай. Тому я, Віктор Ілліч, з цим і ми разом з вами привітаємо. Правильно? Тепер людина, яка не один день, не один тиждень, рік робить все, щоб в хмельницькому футболі розвивався. Наш Аксакал, я думаю, це хороше слово. Вачан Авакович Авакян. І теж попросимо, щоб вони вставали на ворота. За третє місце. Подходите. Нагороджується команда «Ротор Леснер». За друге місце нагороджується команда «Заборожна». Команда ДБК нагородить.
Я виріжу. Батарея зробила. ДБК. Семенович, тільки за яке? За перше чи за друге місце? Я б тебе вже сказав. Я вже сказав за перше. Ну що, хочу вам ще раз подякувати. Я думаю, що ці змагання стануть традиційними, і на слідуючий рік ми вже розширимо свою біографію. А всіх запрошую прийняти участь в Кубку Хмельницької футзальної ліги. В понеділок в 17:30 вас запрошую представників на нараду, і далі зустрічатимось на футбольних майданчиках і стадіонах. Дякую. Дякую.